Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима. Лопатом снігом перший раз легенько посипає нас. Фіт білосніжної краси стає казково навкруги. Всі разом кричимо ура, ура, до нас прийшла зима. Сніженки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніженки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках. З високої гори летять, радіють, тішуться, пищать. Всі разом кричимо ура, ура, до нас прийшла зима. Сніженки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніженки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарую щось тобі. Ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні. Йде новий рік, йде Коляда, всі разом кричимо ура!
Чекай, яка? Іменницька прикладена. От тайки гулять. Я фото сьогодні була в лісі чаю. Та
там якраз цунамі. Так. О, а Вавилон? Там якраз суперциклон. Ой, якраз для вас. Краще ви їдьте в мандри. Там, хто приїде, зразу згордить. Катер. Так. Ага. О, ви знаєте, я купив це місце і звідси нікуди не піду. У мене договір. Я сказала, ось тим чоловічком там що сидить. Ось він син. Ви зараз знаєте, які часи? Важко, скрутно. Всі крутяться, як можуть. Малята, ви знаєте, я щось придумала. Давайте ми в Баби Яги купимо путівку і поїдемо шукати нашу зимову кузину. Купимо? О, давай, чекайте, там така путівка є. Є. Недорого для вас. Утричі дорожчі віддам. Тільки для вас, тільки сьогодні. Але ми, Баба Яга, не маємо гроші. Що ми будемо робити? Ага. Я думала, ви мене повеселіть, стареньку Ягу. Розвеселіть на прощання. Яке прощання? Ти що? Ой, заговорили мене. Ні, не прощання. Розвеселіть. Розвеселяйте мене. Ну що, скільки, давайте зараз танцюємо хореографічний даночок. Може, зараз путівку нам, Баба Яга, щоб ми за зимою тут поїхали.
прийшли до вас на свято. Ми раді бачити вас і Новий рік кричати. Як люблю я новорічне свято, коли дарунки розтає багато. Зима ще рівної торбинки і весело на муці біля ялинки. Макар. От і зараз і нахуй.
чекати її буде. Зимонько! Кричимо! Зимонько! Вона не почула нас. Ще раз кричимо. Зимонько! Ау! Самі ви до мене приїхали, самі ви мене знайшли. Що у вас сталося? Ти знаєш, Зимонько, ми чекали тебе в дитячому садочку. На святі, але Баба Яга наша ялинку зачекувала, і вона не світить. Що нам робити? Пішла Баба Яга, пішла у бізнесмени. Турбюро відкрила собі. Угу. А скажіть, будь ласка, а на чому ви до мене приїхали? На сані. А погратися ви хочете? Так. Так. А зараз наші ковбої пострибають на конях. Пострибаєте? Так. Готові? Один, два, три, два, три. Ану, швидень, ви її
Ося, з нами поведеш корабок? Yeah.
наступний рік у мирній Україні. До побачення! Дітки, що хочуть прочитати віршики тобі. Послухаєш уважно? Так, звісно. Подавай дерева, зерок, повстігай, єрина, заструга, оновик, починає час. Часу літ. Thank you.
кожній домівці в цьому році тільки сяяло сонечко, миру, перемоги нам усім. Сонця і світлих надій, миру, успіхів на кожній хатинці, щоб здійснювалися плани і мрії у новому році. Гарно, дякую. Хвилинки незвичайні, новий рік вступає на поріг, і хвилинки ці загальних зазвичає, щиро-щиро ми вітаємо усіх, щиро-щиро ми вітаємо усіх, з новим роком, з новим роком, з новим щастям, ми вітаємо вас, друзі. З новим роком, з новим роком, з новим щастям, ми вітаємо вас, друзі дорогі. З новим роком, з новим щастям, хай здійсняться мрії золоті.